Запитання вже більш традиційне. Скажіть, будь ласка, як минула ніч в Одеській області? Чи були повітряні тривоги? Можливо, чули вибухи? Власне, розповідайте. Щодо повітряних тривог, то традиційно вони були. Слава Богу, що в нас не було обстрілів. Сподіваюся, день також пройде тихо та продуктивно. Сили оборони повністю контролюють ситуацію, яка наразі в нас є. Хоча, коли ми говоримо про можливі ракетні удари, то, звичайно, ймовірність їх нанесення залишається дуже високою. У Чорному морі хоч і дещо зменшилась кількість кораблів, які несуть на борту калібри. Наразі бачимо їх три. Це два надводні кораблі та один підводний човен. Ну і супроводжує традиційно їх великий десантний корабель. Ну, а також відчуваємо, розуміємо, що може бути загроза також від ворожої авіації. Це те, що ворог наразі найактивніше використовує і в інших областях нашої держави. Тому закликаємо вчергове людей реагувати на сигнали повітряної тривоги. Тим більше, це тиждень, коли починається новий навчальний рік. Це тема особливо гостра, і тут безпека має бути, і вона є на першому плані. Так, пане Сергію, абсолютно точно. Одне таке уточнення до вас. Ви згадали про цей Чорноморський флот Російської Федерації, про те, що носії крилатих ракет, вони знаходяться у морі. Чи відомо, де саме вони стоять і наскільки далеко від берега? Чи все-таки не підпливають ближче? Ну, ближче вони не підходять, зрозуміло, для того, щоб наносити ракетні удари, достатньої відстані і вогневих засобів ураження у ворога. На жаль, калібр ракети досить відомий і сумнозвісно для України. Зараз вони більше тиснуться до берегів тимчасово окупованого Криму. Зрозуміло, що і шторм, і є там певно зараз агропромисловий такий вибух на території тимчасово окупованого Криму. Нову культуру освоюють, бавовну, тому зараз трошечки відволікаються і на це. Тут проблема ще з екіпажами на цих кораблях, тому що, наприклад, морська піхота, я сказав про великий десантний корабель, то її саме як піхоту кидають в Миколаївські та Херсонські степи, де вона, слава Богу, і денацифікується. Знищують цю піхоту, зокрема 810-ту бригаду морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації. Так от, зараз набирають, як кажуть, одних пацанів до цих кораблів, до цієї морської піхоти, то є певна проблематика із цим. Ну, сподіваюся, так надалі ситуація буде розвиватися. Пане Сергію, і вчора в Криму бавовнятку побувала в Валупці, Фіолентів, поблизу Севастополя. Але медіарозголосу в Росії, звісно, це не набуло, тому що там уже забороняють говорити про усі бавовни, які відбуваються безпосередньо на території тимчасово окупованого Криму. Що вам відомо, що це були за вибухи, яка інформація у вас є наразі? Ну, ви самі сказали, що сьогодні вночі був бавовнятко і приходив періодично. Я вам більше скажу, що не треба завжди лаяти гауляйтерів Криму, як це не дивно, зараз пролунає. Тому що вони відреагували на введення в Україні закону про паління в відповідних місцях, який стартував 11 липня, набув чинності. Ми говорили про те, що не треба палити там, де ці місця є. От і заборонили знаходитись біля військових частин, палити, але розуміємо прекрасно, що бавовнятко він спонукає ворогів до того, що треба вживати не лише бояришника, при цьому і палити цигарки. Сподіваємось, ще раз кажу, ця ситуація буде надалі. Знову таки можу сказати про те, що це, мабуть, певним чином фейерверк. Крим планує повертатися і вже потихеньку повертається в Україну. Пане Сергію, окрім цього, РосЗМІ писали про те, що в Криму впала перка «Онікс», яку вони запускали по Україні, однак щось пішло не так у них. Місцеві жителі пишуть, що уламки падали буквально у відстані за 500 метрів від житлових масивів. Ви повідомляли, що в цей час тривога лунала на Одещині. Це вони по місту цілили все-таки? Ну, важко зараз сказати, тому що «Онікси» вони прилітали в Одесу і в Одеську область в різні місця. Там навіть влучали придорожні туалети. Це, знаєте, тенденція така певна є у росіян. Це вже, ну, такий фірмовий стиль, я б сказав. Дійсно, так співпало. Я досить скептично ставлюся до співпадінь. Звичайно, росіяни цю інформацію не підтверджують. Більше того, говорять про це місцеві. А щодо уламків, ну, треба, знаєте, щось таке робити. Не лише каміння з неба має падати, то хай звикають, ну, в житті всяке буває в перший раз, то треба, ще раз кажу, повертатися до України. Але бачимо, що кара, вона невідворотня, і, сподіваюсь, отакі повернення «Оніксів» будуть, ну, найчастіше.
Пане Сергію, також напередодні Мустафа Джемілєв повідомив, що рашисти масово зараз втікають з Криму. Зокрема, це працівники ФСБ вивозять свої сім'ї, втікають і масово колаборанти. Що вам відомо про втечу таких зрадників і наскільки такої масованої втечі побільшало от найближчі дні? Чи починають все ж таки вони виїжджати і втікати з Криму якнайшвидше? Ну, дивіться, це певний лакмусовий папірець, на мою думку. Я не можу не довіряти тій інформації, яку поважний Мустафа Ага надав. Є в нього, звичайно, там і свої люди, наші люди, так, громадяни України, що знаходяться під окупацією. А лакмусовий папірець в цьому, що ви знаєте, що перш за все спецслужби мають інформацію певну, реагують на цю інформацію, і це показник. Більше того, подивіться, в публічному просторі, не дивлячись на це каміння з неба, яке падає в Криму, там вибухи, дії бавовнятка, десь з інформаційної площини пропадає так званий гауляйтер Аксьонов, Гоблін, так буде краще, такий собі Константінов, їх немає. Я розумію, що вони з'являться найближчим часом, аби показати вони разом з кримчанами. Ну що, це буде знову такий інформаційний хід, не більше того. Ну, це для нас це приємна інформація. Я розумію, що це завтра не відбудеться, що вони всі зникнуть з нашої землі, тому що дуже багато росіян завезли на територію Криму. Ми це прекрасно знаємо. Тепер їх не можна тут залишати. Ну, це моя особиста точка зору. Їх треба всіх назад до Уральських гір. Ну, як мінімум. Пане Сергію, на сам кінець ви також згадували, що зовсім скоро розпочинається і навчальний рік. Зараз канікули закінчуються, літо закінчується, буде осінь. Власне, місцева влада, яке прийняла рішення з приводу навчальних закладів, чи сядуть діти за парти, чи все-таки буде навчання онлайн? І що іще, можливо, очікуєте із початком цього сезону? Ну, виходили, приймаючи рішення, перш за все, з питання, яке є насамперед найважливішим. Це питання безпеки. Тому у нас на Одещині буде змішаний такий навчальний процес і офлайн, і онлайн. Все-таки більше дійсно дистанційно, на жаль. Але це вимога часу. Вчора довелося бути в регіоні, там, де дітки підуть навчатися саме до класів. Ви бачили ці оченята. І це класно, це здорово, що наші Збройні Сили працюють над тим, щоб всі українські діти пішли до школи, пішли, повернулися до своїх класів. Поки що змішана система, тому що, ще раз кажу, безпека перш за все. Безпека перш за все. Дякуємо вам дуже, що ви розповіли так докладно.